9 і на ефірі короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі минулої доби ворог 16 разів порушив режим тиші. Російські найманці накривали вогнем із протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під атаки бойовиків потрапили оборонці Кримського, Луганського, Красногорівки та Лебединського. Втрат у лавах українських захисників немає. В районі Богданівки на Донеччині розмінували вже 12 гектарів, знешкодили майже сотню вибухонебезпечних предметів. Про це повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Як відомо, обстеження територій на виявлення вибухівки там почалось 13 листопада. На 2 дні раніше в районі Богданівка-Петрівське завершилась практична фаза розведення сил. Далі у штабі об'єднаних сил планують розпочати розведення ще на 4 ділянках вздовж лінії зіткнення. Катери, захоплені росіянами в Керченській протоці, сьогодні передадуть Україні. Йдеться про судна «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу». Напередодні їх у супроводі російської берегової охорони вивели з Керчі. За нашими кораблями у бік Криму з українських портів вийшли 3 буксири. Відомо, що передання має відбутися в нейтральних водах, ймовірно, неподалік мису Тарханкут, повідомляють ЗМІ. У харківській лікарні помер 3-й військовослужбовець, який постраждав під час вибухів у Балаклії. 43-річний водій зазнав численних осколкових поранень. 2 дні чоловік був у реанімації, однак урятувати його не вдалося. Нагадаю, у п'ятницю під час планових робіт з утилізації залишків боєприпасів на військовому арсеналі загорівся ракетний двигун. За ним спалахнули ще 2 десятки. Один із саперів загинув на місці, другий помер дорогою до шпиталю. Наразі в лікарнях залишаються 3 військовослужбовців. Наодинці з бідою на Буковині досі оговтуються від наслідків негоди, яка вирувала тут наприкінці літа. Тоді сильний град побив будинки в райцентрі Сторожинець. Без даху лишилися понад 2,5 тисячі домівок. Щоб відновити їх, люди були змушені брати кредити. Чому жителям досі ніхто не допоміг? Наші журналісти спробували з'ясувати. Серпень, райцентр Сторожинець. Тоді негода вирувала лише півгодини, та лиха наробила чималого. Понищило потолки в хаті, криша на хаті, криша на прибудові, сарай, шопра. Все потрібно міняти. Град нищив усе на своєму шляху. У цій школі стихія повністю зруйнувала дах і перекриття. Пошкодила фасад, повибивала шибки, затопило приміщення бібліотеки, учительської та медпункту. Страх, великий страх, тому що це все лилося з усіх сторін, з усієї криші, в кожному куточку. Без покрівлі залишилися 2 тисячі приватних будинків, 18 багатоповерхівок і 5 шкіл. Залишки побитого шиферу на цей склад звозять і досі. На міському звалищі вже не вистачає місця. Тут десь процентів, може 15, може 20 битого шиферу з усіх будинків. Загальна десь площадь битого шифера 250 тисяч квадратів. Щоб відновити будинки, місцеві жителі влізли в борги – понад 16 мільйонів гривень. Міська рада досі не сплатила будівельникам, які погодилися в борг ремонтувати школи. Будівельники дзвонять, требують грошей. Ми звертаємося в міську раду. Міська рада не має звідки. Кожен день по 100 чоловік звертаються до влади. Вони вірили в те, що буде компенсація. Ми в своїй можливості 1 400 000 гривень дали по 1 400 чоловікам, дали по 1000 гривень. 50 звернень ми написали в різні станції, от. І тільки поки негативні відповіді. Загалом стихія завдала збитки на понад 100 мільйонів гривень. Попри обіцянки чиновників, люди й досі не отримали компенсацій. Громадські активісти переконані, необхідну суму можна назбирати, якби не гальмування з боку обласних чиновників. Зробіть, будь ласка, так, як належить по закону. Тобто, щоб міська рада прийняла рішення, що в неї немає коштів, районна рада прийняла рішення, що немає коштів, і обласна рада прийняла рішення, що немає коштів. Обласна рада прийняла рішення, що в неї немає коштів, бо ми були позавчора. Ну, тобто, срок цей. Цей обмін документами, оце наше, як це, електронний документооборот, оцей побіг він між цими, між державними структурами, от він заповільнює цей процес. І зараз, розумієте, от, зараз приїде якась комісія, да, 80% дахів перекрито. От іди докажи, що у тебе була розбита криша.
У Сторожинці тим часом написали ще одне звернення до профільного міністерства. Просять грошей, щоб хоча б розрахуватися з будівельниками і виплатити мінімальну компенсацію містянам. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Четверо людей постраждало у ДТП в Одесі. Там легковий автомобіль в лобову зіткнувся з машиною швидкої допомоги. За словами очевидців, остання з проблисковими маячками та звуковою сиреною обганяла колону автівок по зустрічній смузі руху. Кермувальник легковика її не пропустив. Через зіткнення швидка врізалася у дерево. Водій, фельдшер та двоє пасажирів травмовані. Напередодні у світі відзначали день передчасно народжених дітей. У Кропивницький перинатальний центр навідалися батьки з малюками, які народилися з критичною масою тіла, щоб подякувати за порятунок. Зворушливі історії далі в сюжеті. Братики Ілля та Ярослав на руках у мами та бабусі, усміхнені й допитливі. А ще у квітні цього року їхнє життя було під загрозою. Народились на 36-й неділі з вагою 2500 і кіло 310. Зараз ми вже 9300, страшно було, було багато переживань, але зараз одні тільки позитивні емоції. З'явитися на світ цим малюкам допомогла лікар-акушер Валентина Степанівна. У професії вже понад 30 років. Каже, раніше передчасно народжені малюки мали невеликі шанси вижити. Без апаратури, без медикаментозної підготовки, без допомоги держави, це все би було, це взагалі просто не состоялось би. Я то вже давно працюю, я сталкивалась з тим, що ці діти народились, і вони не могли вижити просто, вони умирали. Це була така печаль, така тоска. А зараз серце радується, сльози на очах. За цей рік у Кропивницькому перинатальному центрі з'явилось більше як півсотні поспішайок. І майже всі вони сьогодні здорові і веселі малюки. Безцінний шанс на життя такі діти отримали 7 років тому, коли на базі обласної лікарні створили сучасний перинатальний центр, на той час перший в Україні. Створення перинатальних центрів – це дуже правильне було рішення. Да? Тому що дійсно у нас дуже був великий відсоток дитячої смертності. І наша Кіровоградська область була лідером в цих цифрах і по материнській смертності і по дитячій смертності. Да? Тому, мабуть, перший перинатальний центр був відкритий іменно в Кіровоградській області. На свято поспішайок у перинатальному центрі зібралося понад 30 дітей з родинами. Їх тут розважали, частували, а всі разом раділи життю. А найсолодшим подарунком для поспішайок та їхніх батьків став святковий торт. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Дональд Трамп дорікнув Європі у недостатній підтримці України. Про це американський президент написав у твіттер-повідомленні, що стосується обговорення ймовірних спроб Білого Дому тиснути на Київ у обмін на фінансову підтримку. Трамп це вкотре заперечив. Цитую, президент України та міністр закордонних справ отримували гроші без жодних умов. Але чому Німеччина, Франція не платять? Нагадаю, торік Вашингтон виділив Києву 250 мільйонів доларів військової допомоги, ще 300 мільйонів передбачені у цьогорічному американському бюджеті. І нові покази у справі про імпічмент Трампа оприлюднили у США. Це розшифровки виступів колишнього працівника Ради з нацбезпеки Тіма Моррісона та помічниці віце-президента Майка Пенса Дженніфер Вільямс. Кілька тижнів тому вони обоє свідчили в Конгресі. Моррісон підтвердив, що затримка військової допомоги Україні пов'язана зі справою Байдена. Утім, вважає, Трамп у телефонній розмові з Зеленським закону не порушував. Водночас Дженніфер Вільямс назвала діалог двох президентів незвичним і недоречним. Обоє свідки виступатимуть публічно наступного тижня. Із рекордною активністю завершилися вибори до Нижньої палати парламенту в Білорусі. За офіційною інформацією, на дільниці прийшло понад 77% громадян. Представники опозиції заявили про майже 700 виявлених порушень. Найпоширеніші – невідповідність кількості тих, хто проголосував у протоколі комісії з даними спостерігачів, а також неналежне зберігання скриньки дочасного волевиявлення. Нагадаю, до Нижньої палати білоруського парламенту входять 110 депутатів. Ці вибори політичні оглядачі називають важливим етапом перед президентською кампанією наступного року. Чинний очільник Білорусі Олександр Лукашенко, що керує країною 25 років, уже пообіцяв балотуватися і на наступний термін. Я свою кандидатуру предложу на этих выборах.
Ну, если я буду чувствовать, что вы категорически против, конечно, я буду переживать, но, тем не менее, вы должны мою кандидатуру отвергнуть на выборах. И я пообещаю, что синими пальцами за кресло держаться не буду. Поверьте, это не совсем мягкое кресло. Поліція Гонконгу штурмом взяла університет, в якому забарикадувалися студенти. Проти мітингарів застосували сльозогінний газ і водомети. Ті закидали силовиків цеглою, коктейлями Молотова, обстрілювали саморобних катапульт і луків. Біля одного з виходів навчального закладу спалахнула масштабна пожежа. Десятки протестувальників заарештовані. За участь у акціях їм загрожує до 10 років за ґратами. Нова хвиля протестів в автономії піднялась після загибелі одного з активістів 8 листопада. 22-річний студент помер під час заворушень від травм. Ситуація загострюється щодня. Іноді здається, що ніхто не хоче дослухатися до наших вимог. Влада не йде на контакт. Їй байдуже до того, чого прагне молодь. Тож я не думаю, що цей конфлікт скоро вичерпається. Буде ще спекотніше. Мало хто в Гонконгу тішиться з того, що відбувається на вулицях. Будівлі понівечені, людям складно добиратися на роботу, бо постійні перебої з транспортом. Проте в усьому винен уряд, бо якби все було добре, протестів би не було. Грузинська опозиція заблокувала входи в будівлю парламенту країни. На ворота повісили замки та розбили поруч намети. Протестувальники мають намір не допустити на роботу депутатів та вимагають призначення позачергових виборів. Минулого четверга законодавці не ухвалили поправки до Конституції, які передбачають запровадження пропорційної виборчої системи. Після цього сотні грузин оголосили безстроковий протест. Докладніше далі в сюжеті. 20 тисяч людей вийшли на антиурядові протести в Тбілісі. З прапорами Грузії, ЄС і НАТО вони ходою пройшлися до парламенту. Серед мітингарів – лідери найбільших опозиційних партій – Єдиного національного руху, Європейської Грузії та громадського руху «Лело». Від депутатів вимагали призначити дострокові парламентські вибори наступного року. Утім, не за змішаною, а за пропорційною системою. Також наполягали на відставці уряду та нинішнього складу ЦВК. Перехід до пропорційних виборів і негайні вибори. Нинішній уряд втратив легітимність і право керувати країною далі. Ось і все. Зміна виборчої системи була головною вимогою мітингарів під час першої хвилі протестів у червні. Тоді демонстранти погодилися скласти зброю лише за умови, що невдовзі парламент проголосує за відповідний законопроект. Однак минулого четверга законодавцям не вдалося ухвалити конституційні поправки, які б дали змогу перейти від змішаної виборчої системи до пропорційної. Опозиція виступає за перехід на нову систему вже на виборах у жовтні 2020-го, оскільки вважає, що змішаний порядок грає на руку керівній партії «Грузинська мрія» на чолі з олігархом та екс-прем'єром Бідзіною Іванішвілі. Цей уряд неодноразово дурив нас. Усе, що ми маємо, це порожні обіцянки, які ми чуємо вже не один рік. Це найбільш корумпований і некомпетентний уряд в історії Незалежної Грузії. Демонстранти заявляють, зібралися на мітинг, щоб показати, дороги назад немає. Умови про зміну виборчої системи мають бути виконані. А Грузія не місце для проросійських олігархів на кшталт Іванішвілі. Сам лідер провладної грузинської мрії стверджує, мовляв, підтримує виборчу реформу. А в зриві проєкту звинувачує опозицію. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. У Греції після зіткнень анархістів з поліцією затримано понад 40 людей. У сутички переросла демонстрація до річниці студентського повстання 1973 року. Постраждали двоє поліцейських, місцева журналістка та 20-річна дівчина. Заарештованих звинувачують у насиллі та спробах принести на захід пляшки із займистою сумішшю. Затримання відбулися під час акцій в Афінах, Салоніках та Патрах. У столиці на демонстрацію прийшло понад 20 тисяч людей, невдоволених нинішньою політикою влади. У Парижі з нагоди першої річниці від початку протестів жовтих жилетів кілька десятків мітингувальників влаштували акцію у фешенебельному універмазі галереї Лафаєт. Учасники заходу вигукували гасла проти суспільства споживачів. Згодом поліція витіснила активістів із будівлі. Протести почалися в суботу. Щоправда, серед мирних демонстрантів були і агресивно налаштовані. Вони підпалювали контейнери для сміття, скутери та автомобілі, трощили вітрини і автобусні зупинки. Поліція застосувала водомети і сльозогінний газ. В Австралії випав гігантський град. Крижини завбільшки із куряче яйце побили автомобілі та будинки у штаті Квінсленд.
Через обрив дротів без електрики залишилися майже 20 тисяч будинків. Перед тим синоптики застерегли про потужну зливу та ураганний вітер. Та деякі жителі зеленого континенту знайшли позитив у руйнівній витівці природи. У соцмережах шириться відео, як австралійці весело борсаються серед градин на подвір'ях. Урожай ківі зібрали на Закарпатті. Понад тонну екзотичних фруктів виростив селекціонер з Ужгорода. Мої колеги розкажуть, як заморський гість прижився в Україні. Слово Мар'яні Мартин. На території цього будинку, майже в центрі Ужгорода, вже близько 20 років плодоносять ківі. Ще 1997-го Генріх Стратон разом із батьком вивели морозостійкий ківі. Селекціонери кілька років експериментували з насінням, перш ніж з'явилася перша ліана екзоту. Бачимо стовбур ківі, якому більше 15 років. Це не з перших посаджених на цій ділянці. Бачите, наскільки це мощна ліана, які в основі не мощні стовбури і здорові. Закарпатський ківі витримує морози до мінус 20 градусів. У догляді невибагливий, не боїться і місцевих шкідників. Саме тому вирощувати його дешевше, ніж звичайні для українців фрукти. До прикладу, яблука. Зібрані у кінці осені плоди ківі сортують. Ми калібруємо. Ці, що маленькі, вони йдуть на джеми, на варення. А ці вже підуть для такого вживання. Або на супермаркет, або до столу. Спеціальної технології збору врожаю, каже селекціонер, немає. Коли ківі стає дещо м'яким при надавлюванні, це найкраща пора збирати врожай. Генріх переконує, закарпатський ківі нічим не гірший від заморського. Тож перевіримо. Так, ми нарвали ківі. Давайте перевіримо, який він всередині. Так, для цього ми його розрізаємо. Бачимо серцевина білого кольору, бачимо насіння. Смачний ківі. Цього року врожай ківі щедрий. Плоди можуть зберігатися аж до літа. Частину зібраного господарі планують продати. Щось перероблять. Це джем, зроблений з ківі, без кип'ячення, для того, щоб вітаміни зберігалися. Навчилися закарпатці готувати з ківі ще й різноманітні напої. Ківіски, вино з ківі, а ще ківовицю. Це фруктова горілка. Натуральна фруктова горілка, яка робиться з плодів. Не можна сказати, що плодами ківі пахне, але має свою специфіку. Генріх переконує, ківі не просто невибаглива рослина і смачний екзот. Це вітамінна бомба. Адже в одному фрукті стільки вітаміну С, як у трьох лимонах. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Таким видався ранок понеділка. Наступний випуск новин буде о 12:00. Я прощаюся до завтра. Вдалого дня і легкого робочого тижня.